Вахтеркою дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 Тамара Кравчук працює 25 років. Коли нинішній олімпійський призер Олег Омельчук прийшов сюди уперше, каже, була саме її зміна. Невредний. Хороший хлопчик був. Хороший, вічливий, привітливий. Прийшов до нас маленьким хлопчаком записатися на регбі. Тренінг регбі, подивився і сказав, іди, Олег, може в тір. Може, в тебе якісь здібності проявляться, і ти будеш стріляти. І так він з того часу почав ходити до тренера Бондара Сергія Павловича. Сергій Бондар тренує Олега Омельчука вже 25 років. Олімпійський результат вихованця оцінює критично. Нерівно він стріляв, якщо відверто говоря, кваліфікацію. Його напарниця Кастевич стріляла краще. Краще. Може, потім йому стало соромно за це, і він в фіналі виправився, в фіналі він достойно стріляв. І вони упустили свій шанс поборотися за золото. Олег останнім пострілом попав дев'ятку, і вони на рівних програли команді «Рок». Кількість центральних десяток у них була більша. Так би боролись за золото з китайцями. Значну кількість розклеєних у тирі дипломів за перемоги у міжнародних першостях для дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 завоював саме Олег Омельчук. Сергій Бондар каже, бронза Олімпіади у Токіо змінила його вихованця. На цій Олімпіаді я дивився, в нього брали інтерв'ю після особистого старту. І він так, зазвичай він неохотно йде на такий контакт, він все-таки закрита людина. А це так більш-менш, він вже відкрився, я думаю, що це буде допомагати йому і в стрільбі також. Він дуже впертий такий, дуже впертий. За рахунок своєї такої працездатності він виборов цю медаль. Молодець, хотів він її. За словами Сергія Бондаря, попри 38-річний вік, Олег Омельчук перебуває у гарній спортивній формі, тому швидше за все професійно займатися стрільбою продовжить і надалі. Втім, по телефону, каже, вони спілкуються зовсім не про це. В розмовах телефонував йому, там ми особливо про стрільбу не говорили, просто дуже він бідкався, що не може піти в риболовний магазин. От він сам риболов. Дуже хотів там катушок накупити, лески, жилки свої. Оце він дуже бідкався. Там їх практично не випускають з того селища. Там вони вже складна там ситуація зараз в Токіо, цей надзвичайний стан, то вони там їх тримають автобусом в тір і назад. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.